Спочатку вони ззовні придивляються до нових тракторів, потім вже освоюються у кабіні та разом із інструкторами рушають з місця. Студенти, які зараз проходять навчальну практику у селі Бречківка, цього дня знайомляться із сучасною закордонною технікою. Новенькі трактори їм надало товариство «Агрістар», що є офіційним дистриб'ютором компанії «Джон Дір» у Полтавській, Харківській та Луганській областях. Ми хочемо, щоб майбутні працівники сільського господарства побачили передові новинки сільськогосподарської техніки. Не просто побачили, а щоб вони змогли попробувати зрозуміти, що таке от в даному випадку трактор «Джон Дір». Переваги нових тракторів студенти оцінюють одразу. Значно комфортніше керувати, та й взагалі трактор сам по собі кращий. Не рівняти год производства наших, які тут є на практиці, і ті, які зараз випускаються. Окрім знайомства із новою технікою, майбутні інженери-механіки Полтавської державної аграрної академії цього дня мали складати іспит із практичної їзди. Чекає своєї черги сісти за кермо Антоніна. Дівчина впевнена у власних знаннях та навичках. Керувати трактором для неї, каже, завдання нескладне. Якщо тобі розповідають це, ти хочеш, ти прагнеш цьому навчитися, то тобі це дається легко. Неважливо, яка професія навіть, головне, якщо ти цього хочеш. На легких тракторах це не такі емоції, а коли ти керуєш великим трактором, ті ще категорія А2, то це такі емоції, це така махіна здорова, що просто не передати. На тракторах студенти академії мали виконати різні сільськогосподарські роботи – оранка, культивація, вирівнювання ґрунту. У разі успішного складання іспиту вони отримують посвідчення тракториста-машиніста. Це майже єдиний вуз в Україні залишився, який на безоплатній фактично основі дає можливість студентам отримати категорію А1 і забезпечує можливість отримати на факультативній платній основі на категорію А2 Б1. Заходи із залученням новітньої сільськогосподарської техніки, кажуть в академії, ВИШ проводитиме і надалі. Адже в такому разі студенти отримують не лише теоретичні, а й практичні навички кермування тракторами нового зразка.